Боги забули про нас, бо боги забули про нас, боги забули про нас, бо боги забули про нас, боги забули про нас, бо ми ангелам обрізали крила, але коли здихати час, вирішують вищі сили. Існування пекла і раю – це питання віри. Віра приходить, коли подихаєш на паркеті своєї квартири. Я ніколи не був релігійним, з богами не дружу з дитинства. На своїй шкурі відчув плювок в спину, коли мене хірург наживо різав. Коли тобі замість новокаїну читають молитву і ставлять свічку, важко любити і бути невинним. Насильство переходить у звичку, кожен для чогось обраний. Долю не вибереш на вітрині, приносити зло чи бути добрим, вирішують вищі сили. Боги забули про нас, бо боги забули про нас, боги забули про нас, бо боги забули про нас, боги забули про нас, бо ми ангелам обрізали крила, але коли здихати час, вирішують вищі сили. Вони там вирішують, я тут роблю, графік щільний, зайобує, хоч роботу свою люблю. Хруст переломів, крики, допити, важко піздець, але я тримаюсь, допомагає канабіс і бар. Зранку прийду на роботу, навалюсь, АК-47 або Ескобар. Кожен має зробити те, що має, і спокійно піти на пенсію. Я своє вже походу зробив, і сьогодні піду під вогнем перехресним. Віра приходить до всіх, це вже питання часу. До мене прийшла, коли мій поріг переступили озброєні в чорних масках. Боги забули про нас, бо боги забули про нас, боги забули про нас, бо боги забули про нас, боги забули про нас, бо ми ангелам обрізали крила, але коли здихати час, вирішують вищі сили.